ще одна супербабуся Тетяна, яка всю себе віддає вихованню онуці і порушує кордони в сім'ї, трошки нав'язчива. Але найголовніше, вона вважає, що вона виглядає молодо, що всі дивуються, що це вона бабуся. Нормально вона виглядає для бабусі і для такої маленької ще онучки. Бабуся-термінатор, яка позиціонує себе як сильну, як та, що проламає все, завжди переможе. Ну, цьому і її недолік, що вона десь себе переоцінює, а десь перегинає. А ви на каналі оглядів Оксана Гетьман Телеклуб. Підписуйтесь, буду рада. Бабуся Тетяни не з'явилася на фінал, тому що не мала можливості. В анонсі показали, типу, вона впала з драбини, але мені здається, що тут більше щось зв'язано з ковідом, що вона там в зоні ризику або там перебувала з кимось. Коротше, вона має 2 тижні відсидіти. Це як завжди.